Можливо, на проспекті Свободи, в центрі міста, хтось колись комусь призначав зустріч. Площа перед оперним театром є найбільш знаним місцем у всьому Львові. Це така собі візитка старого міста. Тому давайте прогуляємося собі по Голодній вулиці та звернемо увагу на будинки, які тут розміщуються. Оперний театр. Хто з туристів, які відвідували Львова, не бачили оперний театр? Фасад театру має дуже багато алегорій. Посередині з пальмовою галузкою ми можемо побачити алегорію слави. Гені драми і гені опери, музичних різних вистав, ліворуч і праворуч від слави. Музи, на жаль, сховані від руйнувань варварів. Посередині старенький чоловічок під славою вчить молодого. Театральні спектаклі розповідають нам про життя. З одної сторони воно є трагічне ліворуч і веселе, радісне праворуч. І так само в нішах одна жіночка весела – це є комедія, а друга сумна – це трагедія. Можна і докладніше розповісти про різні речі, але я думаю, при особистих зустрічах, при відвідуванні Львова вам більше гіди можуть розповісти. А поруч з театром знаходиться такий більший жовтий будинок – пасаж Філерів. Там на даху теж є постаті, які мають своє алегоричне значення. Сьогодні генії музики грають сучасну музику на площі перед оперним театром. Але ми повертаємося до геніїв давніших. От якраз тут добре видно алегорію торгівлі праворуч і ліворуч алегорія промисловості. І достаток, глечик, з якого лиється вода, і всередині букви SF, ініціали власника. Філера, тобто це є пасаж Філера. Головна вулиця називається Проспект Свободи. Але колись воно називалось Велегетьманський, тому що місто закінчувалось валами і стояв пам'ятник гетьману Станіславу Яблуновському. В часи німецької окупації Адольф Гітлер Рінг був. А коли прийшла радянська влада, вгадайте з одного разу, як називалась головна вулиця? Так, проспект Леніна. Але Леніна демонтували і зараз проспект Свободи. Тепер давайте зійдемо праворуч від оперного театру. І тут ми маємо будівлю драматичного театру імені Марії Зеньковецької, а на площі перед театром ринок Вернісаж, де продають різноманітні сувеніри, як ви бачите, ліжники, картини, все, що хочеш, все, що душа забажає для будь-якого туриста. Це можна купити і в магазинчиках, але на площі, на якій колись був низький замок, зараз є невеликий ринок сувенірів. Він зазвичай діє у вихідні дні. За ринком сувенірів красива Преображенська церква і Народний дім, де 1 листопада 1918 року була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. І тут не випадково вона була проголошена, бо тут знаходилися всі українські організації. А тепер повертаємося знову на проспект Свободи. Бачимо, художники тут малюють картини, прогулюються люди. Старші особи в гарну погоду грають шашки чи шахи. А якщо перейти дорогу, можна побачити красивий світлий будинок з гербом Львова. Це національний музей, побудований в 1906 році. Але на початку там виставлялося польське мистецтво, в радянські часи це був музей Леніна. А зараз виставляється українське сакральне мистецтво. Якщо пройти трошечки далі від Національного музею, буде такий комедний монах з бочкою, де літери 17-15 написані арабськими. Це рік заснування Львівської поговарні, тому що тут поруч є єзуїтський монастир, а монахи-єзуїти вважаються засновниками Львівської поговарні.
вежа, яка є поруч того, з тим монахом, і тут ціла галерея лицарів, так називається ресторан, добудована до реальних оборонних мурів Львова. Трошечки з них залишилось. А сама вежа є реконструкцією. Красиві будинки по другій стороні приносили дохід своїм власникам. Це зазвичай були найбагатші будинки. Один з них – це є Галицька ощадна каса. Такий будинок з вежею на куті, побудований в кінці 19 століття. Львів'яни жартують, якщо подивитися на купол цього будинку, ви можете побачити статую Свободи. Таку, як в Америці, тільки трошки менше. Насправді, тут трошки інша історія. На даний момент в будинку знаходиться музей, а колись був банк. Банк «Галицька ощадна каса». І композиція на куполі «Ощадливість оточені сільського господарства і промисловості», зроблена професором Марконі. Напис польської мови «Галицька каса ощадності» і букви ГКО «Підпорки підпорочні на балконі». Для Галицької ощадної каси з однієї сторони знаходиться «Гранд-готель», один з дорожчих готелів у Львові. А з другої сторони сіренька будівля – це Пражський банк 1910 року. Декілька слів про Гранд-готель. Перед цією будівлею колись тут був відділок поліції. І в сім'ї шефа поліції і його дружини, дочки професора Франца Мазуха, народився син Леопольд. Він був істориком, але більш відомий як письменник. Його саме відомий твір «Венера в хуторі», де він описує кохання Северина Коземського до Ванди Дунаєвої. Ця пані його не хотіла, і він обіцяв: «Роби зі мною все, що хочеш, тільки будь моєю». Вона над ним знущалася, а він допускав це знущання. Пізніше це назвали мазохізмом. На площі стояв з кінця 19 століття до 50-х років 20 століття пам'ятник польському королю Яну III Собєському. Пізніше його передали до польського міста Гданська. Існує навіть такий анекдот. Радянський солдат питає місцевого: «Это Хмельницький?» Місцевий відповідає: «Та ні, це Собєський». «А, это Совєцький Хмельницький». І потім ходив жарт, що це не Ян III Собєський, а Ян III Совєцький. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку на цій площі поставили в 1992 році. Ще планувалося в радянські часи, але ви розумієте, яка система, і не вийшло. Оце маленька копія для незрячих людей. Повертаємося до пам'ятника. В 96 році доставили хвилю, яка символізує історію України. Тобто це, зрозуміло, такий патріотичний пам'ятник. Тому на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку збираються різні мітинги, урочистості. За пам'ятником знаходиться єзуїтський костел і віденська кав'ярня. І, як ми бачимо, приміщення тих банків, про які тільки що ми з вами говорили. В ту сторону є оперний театр і 100-метрівка, і далі пам'ятник Міцкевичу. На стелі зображена історія України, в задній частині трагічні події української історії, які відбувалися, і хлопчик – це народження української держави в 1991 році. На цьому кругу різні трагічні дати – Голодомор, 32-33 рік, Перша, Друга світова війна. Якби робили зараз, то би ще був 2014 і 2022 рік. Зразу за пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченку стоїть пам'ятник Івану Підкові поруч з давнім єзуїтським костелом. Іван Підкова – це був людина сильного духу і фізично сильний. Кажуть, що він розгинав підкови, тому отримав прізвисько Підкова. Це щось таке, як позивний зараз у війську. На пам'ятнику теж можемо побачити мортиру. Це така коротка гармата, яка використовувалася при облогах. Щось подібне, як зараз гранатомет. Він був втрачений на площі Ринок, де показово виконувалися екзекуції, в 1578 році. Напис був написаний в радянські часи, коли поставили пам'ятник, і мав дещо пропагандистські цілі.
коли закінчилася радянська епоха, російського було заклеєно оцею підковкою з калиною, тому що як такого російського народу ще не було, були московини. Кому цікаво, може дивитися моє відео про руську у Львові. От, і коли його страчували, хотіли зробити так, як зі звичайним злочинцем. Але він прочитав промову, багато людей розплакалося, і його стратили як шляхетного чоловіка і поховали з великими почестями. Біля пам'ятника Івану Підкові трошечки старих мурів збереглося, зробили консервацію і реконструкцію. І такий невеликий батярчик стоїть з пивом від львівської пивоварні. Таких пам'ятників було зроблено декілька. Називається «Віднайди малесенького батярчика». Свого часу на річницю Львова теж було зроблено декілька бетонних левів, і кожна організація могла розмалювати його в свій стиль. Поруч є віденська кав'ярня, в якій п'є пиво бравий вояк Швей. Якщо що, то може сховатися в укритті. Це кав'ярня 1829 року, одна зі старіших, хоча тут поруч є кав'ярня Леваковського, яка ще є старішою. Тут є і кав'ярня, і ресторан. Пройдемося далі проспектом Свободи, бачимо кам'яниці старі і вже радянська епоха. Контраст є разючий. З другої сторони приміщення, де в різні епохи знаходилися банки, будинок роздоблений різними античними історіями. Тут ми можемо побачити, як Парис викрадає Гелену, і з цього починається Троянська війна, і Еней несе свого батька. Напроти, установа, де теж знаходилися різні бізнесові інстанції, ну, я вже говорив, що на головній алеї дуже багато було таких бізнесових будинків, а також було і багато пасажів. Поруч був пасаж бізнесмена Ніколяша, який передав свій бізнес синам. І поруч була аптека, де можна було купити різноманітних ліків. Аптека називалася «Під золотою зіркою». Отут якраз ми можемо побачити три покоління сім'ї Ніколяшів. На даний момент там знаходиться не аптека, а цукерня, тобто заклад, де ми можемо з'їсти різноманітних солодощів, випити кави, чаю, ну а хто любить ще дещо міцніше. О, як видно, тут дуже багато корисних і смачних ліків. О, і навіть, як бачите, є лікувальне вино. Ну, зараз і подивитися по вітринах, але я хотів розповісти більше про аптеку. Коли тут діяла аптека, то Ніколяш керував нею і пару разів купляв очищену земну олію для певних медичних парфюмерних цілей. І він людям, які в нього працювали, сказав: «А чому це я маю втридорого купляти, якщо ви можете самі очистити олію?» Вони придумали дистилятор і сиру нафту почали рафінувати і видобули газ. Це був Янзех, а потім його справу перейняв Ігнацій Лукасевич, якраз портрет, якого ми можемо тут побачити. І вже відрафінована нафта, вона мала промислове значення. І Прикарпатський регіон дуже активно почав розвиватися в кінці 19 століття. Вся головна алея була освічена газовими лампами, які пізніше були вже замінені на електричні. Тут декілька таких газових ламп ми можемо побачити. А тепер повертаємося на головну алею. Закінчується вона площею Міцкевича, яка колись називалася Маріїнська, бо на замовлення дружини графа Бадені тут була поставлена статуя Діви Марії. В радянські часи перейменували її в площу Міцкевича. І по сьогоднішній день тут є місце для молитв, де починаються процесії, а трошечки далі – пам'ятник Адаму Міцкевичу, який поставили в 1904 році. Обидва пам'ятники огорнуті в металевій конструкції, щоб не були пошкоджені в разі якогось бомбардування
російськими нацистами. От, і чекаю часу, коли буде мир. Пам'ятник Адаму Міцкевичу не забирали. До нього відносилися як до поета-революціонера. Існує навіть така байка, коли росіяни прийшли до Львова, то питали, «Що це за один?» Відповідали, «Це Адам Міцкевич». «А хто це такий?» «Це друг Пушкіна». «А, якщо друг Пушкіна, то пускай стоїть». Ну і пам'ятник залишили. Отож, підходить до кінця наша невеличка екскурсія проспектом Свободи. Я хочу всім подякувати і запросити на справжню екскурсію, якщо хтось буде у Львові. Отож, любімо один одного, допомагаємо тим, хто поруч. І найперше допомагаємо тим хлопцям, які на фронті, а також тим, які в госпіталях. Ще раз всім дякую. Якщо сподобалося, поставте вподобайку і підпишіться на відео. Всім успіхів!